За результатами проведеного конкурсу на посаду керівника регіонального ландшафтного парку «Телігульський», конкурсна комісія переможця не визначила. Конкурс оголосять повторно. Таке офіційне повідомлення з'явилося на сайті Миколаївської облдержадміністрації 13 травня. Про цю ситуацію говорили і на прес-конференції. Детальніше – далі у сюжеті. Претендентів на заняття посади керівника регіонального ландшафтного парку «Телігульський» – два. Колишній директор парку, депутат обласної ради Олександр Каражей та нинішній керівник-еколог Олег Деркач. Останній дав прес-конференцію для журналістів стосовно того, що конкурсна комісія не виявила переможця. Чекали результатів, вчора ми дочекалися, було оголошення. Оголошення стосувалось того, що переможця не виявлено. Конкурс було оголошено знову. Ви розумієте, напевно, очевидно, в цій ситуації для мене це краща відповідь, яку я міг очікувати. Чому? Тому що, звичайно, я не міг очікувати, що переможцями оголосять мене. От, по-перше, по-друге, я думаю, що я не боюсь йти на другий, на третій конкурс. Я буду продовжувати. Активісти, присутні на прес-конференції, зазначили, що активна громадськість має контролювати те, як проходять кадрові призначення в області, та хоче, аби це відбувалося чесно та прозоро. На конкурсі це буде при необхідності в судах, це буде будь-якими засобами, мітингами, пікетами і так далі. І ми впевнені, що нас почують. Каріна Новікова, Олег Хусеїнов, МСН.